Тростяницька ОТГ – одна з найуспішніших громад у Сумській області за підсумками минулого року. Ця земля має багату історію та природу. Місцева влада приділяє чималу увагу розвитку культурно-мистецького і туристичних напрямів. Детальніше дивіться у сюжеті. Поряд із вирішенням першочергових господарських питань, осторонь не лишається питання естетичного і культурного розвитку у Тростянецькій об'єднаній територіальній громаді. У центрі міста біля Круглого двору створений чималий музейний комплекс. В історичній будівлі на першому поверсі до різдвяних свят встановили красуню ялинку. Тут же у галереї нова експозиція, де представлено більше 40 нових картин місцевих художників. На другому ж поверсі облаштували кімнату Антона Павловича Чехова, який гостив у місті наприкінці 19 століття. Поєднуючи пам'ять про минуле із турботою про майбутнє, цьогоріч у Тростянці частково відремонтували будинок культури. Ремонт розпочали за ініціативи та кошти районної влади. Далі ж серце культурно-мистецького осередку Тростянеччини продовжать змінювати на краще силами громади. Адміністрація районна і керівництво об'єднаної територіальної громади правильно переживає за те, щоб питання культури також вирішувалося. Ми пам'ятаємо історію, коли Вінстону Черчиллю принесли проєкт бюджету як прем'єр-міністру під час Другої світової війни. І коли він побачив, що там немає рядку культура, він зобов'язав відредагувати проєкт бюджету, тому що вважав, що навіть під час військових дій обов'язково слід пам'ятати про культуру і про розвиток. Будинок культури – охайний і новенький ззовні, сучасний і комфортний зсередини. Сьогодні це зразок, як повинні виглядати всі в майбутньому будинку культури, навіть у районній місцевості. Чималу увагу приділяють розвитку культурно-мистецького напряму саме для дітей і молоді громади. Не тільки будинок культури, і музична школа зараз ремонтується, придбали туди нове обладнання, нові інструменти, для того, щоб наші діти нормально почувалися, нормально займалися і розвивали свої таланти. Ми розуміємо, що без культури гармонійного життя в нашій громаді не буде. У новому році одним із пріоритетів у роботі культурно-туристичного спрямування для влади Тростянецького ОТГ стане оцифрування тематичних об'єктів. І саме туристична галузь може стати основним джерелом наповнення бюджету за планами Сумської облдержадміністрації. Альона Щербакова та Микола Ніколаєнко. Новини СТС.